Йдеться про камери, які здатні розпізнавати обличчя людей, автомобільні номерні знаки та мають ще низку опцій. Про необхідність їх встановити в місті розповідають поліцейські. Понад 80% злочинів стаються за допомогою автомобілів, і це допоможе розкривати злочини. Більше того, така доказова база допоможе не лише розкривати злочини, а й доводити в суді провину цієї чи іншої особи. Тому вся правоохоронна система, і прокуратура, і суди будуть з огляду на таку доказову базу доводити справи до завершення. Поліція підключить до цих камер, до яких вона буде мати доступ, можливість підключення баз даних, якими будуть користуватися лише поліцейські, щодо автомобілів, які знаходяться в розшуку, або осіб, які знаходяться в розшуку. Закупівлю цих камер передбачає проєкт комплексної програми «Інформатизація та розвиток електронного урядування» на 2020-2022 роки. Самі по собі камери не працюватимуть, необхідно спеціальне обладнання, вартість якого також входить у суму 7,5 мільйони гривень. Воно, як і камери, знаходитимуться на балансі комунального підприємства «Міський інформаційний обчислювальний центр». Основне обладнання – це серверне, це те обладнання, в якому буде зберігатися цей відеоряд. І дуже потужне обладнання має бути для того, щоб зчитувати ще в реальному часі багатьма користувачами, там як поліція, так і наші комунальні служби, бо в нас багато служб користуються саме цією інформацією. Також враховано підключення до мережі, обленерго, закупівля кабелів тощо. За підрахунками в комплексі, одна точка з камерою обійдеться місту приблизно в 50 тисяч гривень. Ну, ми хочемо в цьому році це зробити. Розумієте, часто ми довго запрягаємо, а потім швидко їдемо. Я пам'ятаю, як в 2015 році ми просто під кінець вже грудня все швидко-швидко робили. Тобто, а досить довго це все розпочинали, бо бюрократія, вона нікуди не дінеться. І це, звісно, нормальний процес, на жаль, нічого не зробиш. Тепер потрібно розробити проєкт, оголосити тендер. Окрім цих двох етапів, ще знайти, звідки проєкт фінансуватиметься. Про перспективи розповіла директорка департаменту фінансів Віра Святелик. На теперішній час бюджет вже розподілений, він прийнятий, залишок бюджетних коштів теж розподілений, і загалом це пішло на боротьбу з коронавірусом. А додатково коштів немає, окрім того, в зв'язку з карантином по коронавірусу, в нас є недовиконання бюджету у розмірі 77,5 мільйонів. Ми будемо намагатися для реалізації цієї програми, зробимо запит на усіх головних розпорядників бюджетних коштів. Можливо, у них є якісь відмова від фінансування в зв'язку з теж коронавірусом, непроведення якихось заходів. І по можливості ми реалізуємо цю позицію по закупівлі камер зовнішнього відеоспостереження. Зараз у Миколаєві працює 117 звичайних камер. Їх не завжди можна побачити. Схема встановлення нових також не уточнюється. Таємниця. Нагадаємо, 16 липня на сесії міськради до депутатів звернулись поліцейські з проханням внести закупівлю розумних камер до програми «Інформатизація та розвиток електронного урядування» на 2020-2022 роки. 23 липня депутати розглянули проєкт комплексної програми із змінами та проголосували за нього. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.